Волинь співпрацює зі 105 країнами світу. Відповідно, як імпорт, так і експорт за останніх 9 місяців збільшився. Найбільші обсяги експорту припадали на Німеччину та Польщу. Покращилася торгівля із Нідерландами, Австрією, Литвою та Італією. Прозвітував на засіданні комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій обласної ради Андрій Ткачук. Зовнішньоторгівельний оборот склав понад 1 290 000 000 доларів США. При цьому обсяги товарного експорту за згаданий період збільшилися на 5,2% у вартісному виразі і становили 414 мільйонів доларів США. А імпорт збільшився на 32% і склав 876 мільйонів доларів США. Серед товарів найбільш популярні за кордоном – меблі, котли, електричні машини, деревина, а також продукти – яйця, птиця, м'ясо, мед, зернові культури. Проте набагато гірша ситуація з інвестиціями. Всі задають питання, що не йде? Коли я йому кажу, що по закону в нього процедура займе мінімум 65 днів, то він каже, ви що? Яких 65 днів? Це один документ. Ми говоримо про інвестицію, зараз Modern Expo відкриває новий завод по виробництву порошкової фарби, це китайський інвестор. Він вже проінвестував 4 мільйона у вигляді складського залишку, у вигляді реконструкції приміщення під виробництво і завіз обладнання. Питання наступне екологічне, якби нема чіткого алгоритму дій. Відтак, депутати вирішили, що області потрібен інвестиційний паспорт, в якому повинні бути описані всі вільні земельні ділянки і об'єкти Волині. Згадали на комісії і про інвестиції в галузі сміттєпереробки. Відтак, на сьогодні уже створена інтерактивна карта сміттєзвалищ, яка дозволяє швидко зорієнтуватися інвестору в логістиці питання. На меті в обласної ради повністю відмовитися від полігонів і перейти на сміттєпереробні станції, за прикладом Швеції і Норвегії. Ми повністю відмовляємо тим, хто для сміттєпереробних заводів використовує технології спалювання. Нас більше цікавлять технології глибокої переробки. Крім того, ми поставили ще один пріоритет в програмі сміттєпереробки. Це він стосується питання залучення тих компаній до роботи, які мають технології, які дозволяють повністю очистити існуючі полігони. Загалом ситуація із іноземними інвестиціями на Волині поки не покращується. За півроку в область надійшло всього 600 тисяч доларів. Зоряна Жильчук, Володимир Литвинчук, Сфера ТВ.